важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному-Тобі області за останні 7 днів. Далі в ефірі в програмі «Надзвичайна ситуація». Мене звати Катерина Ярова, і ми починаємо. Загадкове побиття на початку цього тижня. На Березнівщині чоловік заявив до прокуратури на працівників ДАІ після того, як його затримали п'яним за кермом мотоцикла. Через кілька днів із побитим обличчям він звернувся до контролюючих органів і заявив, що побили його ті самі інспектори дорожнього руху, які зупиняли. Тим часом свідки інциденту запевняють протилежне. Подробиці далі в сюжеті. Місто Дубно, районна лікарня. Кілька днів тому сюди госпіталізували чоловіка з різними травмами та забоями обличчя. Медиків він запевнив, що напередодні його побили працівники ДАІ, щоправда, в іншому районі. Був привезений працівниками швидкої допомоги, ну, запідозрили струс головного мозку, забої. Виставлено йому струс головного мозку, забій м'яких тканин голови. Ну, госпіталізований. Зі слів хворого, травму він отримав 18 числа, побили його працівники ДАІ, от коли він їхав додому. Ці травми чоловік отримав на Березнівщині. До речі, тут він і проживає. Олександра зупинили інспектори дорожнього руху, коли він керував своїм мотоциклом, порушуючи правила дорожнього руху. Документи на керування транспортним засобом водій пред'явити не зміг. Також не зміг пояснити, чому сів за кермо нетверезим. Це згодом підтвердили результати експертизи. Було зупинено водія мотоцикла «Бьорд» чорного кольору. Під час спілкування з водієм документів в нього не виявилось і від нього різкий запах алкоголю, тобто він перебував з явними ознаками алкогольного сп'яніння. Мною водієві було запропоновано пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння в присутності двох свідків. Жодних заходів фізичного впливу спеціальних засобів до даного водія не застосовувалось. Мотоцикл у водія забрали, тож чоловік разом із оформленим на нього протоколом відправився пішки додому. Щоправда, через два дні вирішив написати заяву на інспекторів дорожнього руху до прокуратури. Він поскаржився, що його побили, але хто конкретно, не назвав. Звернувся житель села Богачівки Березнівського району Ярмолюк, який стверджував, що 18 числа нібито його побили працівники ГАІ на автодорозі. Свої покази він показує, що він їхав транспортним засобом, його зупинили, нібито і складали на нього протокол, і під час цього нанесли йому тілесні ушкодження. В районі прокуратури пригадують, що заявник справді прийшов до них із травмами обличчя. Усі матеріали справи вони скерували до слідчого управління прокуратури області, аби з'ясувати, де і за яких обставин житель Березнівщини отримав тілесні ушкодження. Випадкові свідки нашумівшого дорожнього інциденту на Березнівщині добре запам'ятали цього водія мотоцикла. Кажуть, принаймні у той день він був цілий та неушкоджений. Лице в нього було чисте, не побите, ніяких скарг. Він, ну, взагалі нічого не бачив по тому. Отак, я доправив мотоцикл в райвідділ і все, поїхав по своїм справам. Неозброєним оком було видно, що він був п'яний. Не на підпитку, а навіть п'яний. Отак, я своїм неозброєним оком побачив. Хто ж тоді побив водія, зараз не можуть сказати ні в прокуратурі, ні в міліції, ні сам травмований чоловік. Розказати на камеру свою версію подій на Березнівській автодорозі він відмовився, а по телефону лише повідомив, що хворіє, та підтвердив, що написав заяву до прокуратури. Кажіть, будь ласка, вас побили чи де ви отримали травми? Мене побили. Я зараз не маю зараз там його. Да, я написав заяву. Да, побили мене. А хто побив? Я приїду в лікарню, чи я буду говорити. Чи я в Березнівський район, прокуратуру, чи я буду говорити. Ви написали заяву на працівників ДАІ. То хочеться розібратись? Я написав, правильно я написав. На їх написав. Тобто ви гадали? Я не можу зараз говорити, я більше нічого не кажу. Тим часом ім'я того самого водія-порушника вже добре відомо і в районі міліції. Він фігурує в одному кримінальному провадженні. Та й раніше потрапляв в поле зору правоохоронців. Є, перебуває на обліку за даними Березнівського райвідділу, як сімейний дебошир. На ньому в 2014 році неодноразово складались адміністративні протоколи за насильство в сім'ї. Повторно складались такі ж самі протоколи адміністративні. 16 березня цього року було відкрите кримінальне провадження за фактом побиття його односельчанином.
Чи причетні інспектори дорожнього руху до побиття чоловіка, покажуть результати слідства у цій справі. Якщо ж прокурори не знайдуть цьому доказів, заявнику Олександру доведеться відповісти ще й за неправдиві покази, а це мінімум виправні роботи або ж позбавлення волі від 2 до 5 років. Схожий інцидент трапився і в селищі міського типу Млинів цього тижня. Там нетверезий водій мопеду вирішив за допомогою кулаків з'ясувати стосунки з інспекторами ДАІ. Щоправда, після нанесення одного удару правоохоронця його відвезли до ізолятора тимчасового тримання районного відділку. На чоловіка тепер чекає відповідальність за керування мопедом у нетверезому стані, за непокору працівника міліції і за нанесення тілесних ушкоджень. В Рівному на світанку водій позашляховика розтрощив електроопору та врізався в бігборд. Автомобіль через удар на швидкості розбитий, чоловік за кермом дивом не постраждав. Згодом з'ясується, що він сів за кермо п'яний. Ці кадри зняті відеореєстратором із авто, що рухалося позаду. Неозброєним оком видно, як водій БМВ набирає швидкості із кожним наступним кілометром і врешті-решт відривається. Та за якусь мить він вимушено зупинився. Чоловіка за кермом БМВ X5 винесло в електроопору. Пору з бігбордом. Металевий стовп звалився на транспортний засіб, а щит із рекламою лишився на місці. Коли приїхали на місце події працівники Державтоінспекції, було з'ясовано, що 27-річний рівнянин, керуючи автомобілем БМВ, здійснив наїзд на електроопору. Виникла підозра, що він перебуває з явними ознаками алкогольного сп'яніння. Водію було запропоновано приїхати до медичного закладу, де медики підтвердили підозру вартових доріг, адже прилад Рагер показав 1,76 проміле. Водій з працівниками ДАІ не сперечався та погодився з усіма звинуваченнями і прийняв усі адміністративні протоколи, які на нього склали. Працівники Державтоінспекції склали на водія 2 адміністративних протоколи, зокрема за частиною 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення, це керування транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння, а також за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення, це скоєння дорожньо-транспортної пригоди. Цього разу легковажність для водія, який сів за кермо на підпитку, закінчилася лише розтрощеним автомобілем. Хоча усе могло фінішувати для кермувальника трагічно. Щодоби працівники ДАІ області зупиняють в середньому до 20 водіїв, які дозволяють собі керувати авто п'яними. Неофіційна кількість таких кермувальників в 2 чи в 3 рази більша. Про можливі наслідки такої поведінки годі говорити. Як свідчить всеукраїнська статистика, більше 50% смертельних аварій трапляються через те, що водій був нетверезий. На Рівненщині злодій-іноземець ледь не загинув у храмі, який напередодні обікрав. Чоловік дочекався, поки в церкві нікого не буде, дістав пожертви із скриньок, але вибертися із зачиненого храму самотужки так і не зміг. Злочинець вибив скло, згодом підпалив двері, а вже зранку наступного дня крадія знайшли в святині без свідомості. Він отруївся продуктами горіння. Злочинець проник до Свято-Катеринівського храму як звичайний прихожанин, тому ні в кого не виникло жодних підозр. Чоловік відстоював вечірню службу та непомітно сховався на дзвіниці. Коли церкву зачинили, приступив до справи, відімкнув скриньки для пожертв та забрав звідти більше 2000 гривень і хотів накивати п'ятами. Щоправда, стіни історичного храму виявилися не під сили злочинцю. Він вибивав скло, ламав навісні замки, а згодом підпалив двері. Та все це марно. Церква його так і не випустила. Зранку наступного дня злодія знайшли. Воно й сильне задимлення. Коли я зайшов у вівтар, то по другу частину вівтара з боку жертовника біля престолу неподалік знаходився невідомий чоловік, який лежав на вознах. Ось що мені кинулося в очі, те, що він був у шапці і був у масці. Маска була така лікарська, голубенька, або блакитна. Настоятелю спершу здалося, що непроханий гість не живий, а усі пошкодження храму свідчили, що святиню намагалися обікрасти. Уже за кілька хвилин на місці події були і правоохоронці, і медики. Злодія швидко перевели до тями. Він ледь не загинув через пожежу, яку сам і влаштував. Були підпалені двері з тильної сторони храму. А даний невідомий громадянин виявився громадянином Молдови. Дана особа перебувала в приміщенні храму протягом цілої ночі. Ну, можливо, що за вечірнім богослужінням, і так воно, власне, є, він туди проник і просто сховався там.
Після інциденту злодія затримали. Чоловіку 36 років, він громадянин Молдови. На Україну приїхав з візитом до родичів, а на Рівненщині опинився проїздом. До храму завітав з однією лише метою – винести звідти гроші. Затриманий уже мав проблеми із законом у себе на батьківщині. Кримінальної відповідальності тепер йому не уникнути і тут. На даний час дана особа затримана в порядку статті 208 непоміщеної від ТТ міста Рівне. Згідно санкції статті, яка передбачає відповідальність, частина 3 стаття 185, передбачено покарання у вигляді позбавлення волі строком від 3 до 6 років. Через надзвичайну подію у Свято-Катеринівському храмі служба того дня була відмінена. Прихожани допомогли все прибрати та по можливості відновити. Вогонь завдав чимало матеріальних збитків церкві. Одна із ікон, що знаходилася найближче до епіцентру полум'я, вціліла. Настоятель каже, це ніщо інше, як диво. Цей храм вже має столітню історію, а злочинці вже не вперше вчиняють на неї посягання. Але жодне із них не увінчалося успіхом. Сільський голова заплатив 500 000 гривень за стави, щоб під час слідства бути вдома, а не в СІЗО. Нагадаємо, що минулої п'ятниці сільського голови Обарова Івана Тимощука суд відправив у слідчий ізолятор на 60 діб. Напередодні його затримали працівники обозу на отриманні хабара у сумі 540 тисяч гривень за шматок землі біля водоймища. У слідчому ізоляторі підсудний Тимощук пробув лише 2 дні, його звідти відпустили додому, бо на спецрахунок суду надійшла сума 548 тисяч гривень застави. На Рівненщині розбився на смерть мотоцикліст. Ще одна людина в реанімації. Летальне ДТП трапилося неподалік районного центру Дубровиця. Неподалік Дубровиця майже о 17-й годині водій мотоциклу «Кінлон» на зустрічній смузі для руху врізається вантажівку «ГАЗ». Після удару вижити водію двохколісного транспорту не вдається. 32-річний чоловік помер на місці. Пасажири з важкими травмами шпиталізували до реанімації районної лікарні, де він перебуває досі. Водій вантажівки не постраждав. За фактом ДТП і смертельним наслідком відкрито кримінальне провадження. Слідчі міліції мають з'ясувати, чия із водіїв помилка на дорозі закінчилася трагедією. Водій мотоцикла з невідомих поки причин допустив зіткнення з автомобілем ГАЗ. В результаті цієї дорожньо-транспортної пригоди водій мотоцикла від отриманих тілесних ушкоджень загинув на місці пригоди. Ще одна летальна аварія за участі водіїв двохколісних транспортних засобів трапилася наприкінці тижня в Млинові. Мотоцикліст не розминувся із велосипедом. Двоє людей загинуло, ще один чоловік в реанімації. Слідчі міліції Млинівського райвідділу міліції розслідують ДТП, яка сталася в четвер о 10-й годині ранку. Водій мотоциклу не зміг роз'їхатися на дорозі з велосипедистом. Від удару пенсіонер на велосипеді загинув на місці. Чоловіку було 73 роки. Водія та пасажира мотоцикла з численними травмами відправили до лікарні. Хлопці однолітки. Тільки обом по 20 років. Через деякий час пасажир помер. Кермувальник у важкому стані і досі в реанімації. За фактом дорожньо-транспортної пригоди відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Наразі слідчі з'ясовують обставини та причини дорожньо-транспортної пригоди. Кримінальне провадження відкрито поки що за фактом. Якщо ж слідчі міліції знайдуть вдосталь доказів, що винуватець цього ДТП саме водій мотоциклу, хлопцю загрожує відповідальність. Максимально, згідно кодексу, це ув'язнення на строк від 5 до 10 років. Неподалік Рівного інспектори ДАІ затримали водія, який перевозив боєприпаси. Чоловік пояснив, що зброю отримав на сході України в зоні бойових дій, а здати їх просто забув. Кермувальника БМВ зупинили на автодорозі Городище Рівне-Старо-Константинів неподалік села Великий Житин Рівненського району. За кермом іномарки був житель Вінницької області. У салоні чоловік перевозив багаж, який вирішили перевірити інспектори ДАІ. Сумка була начинена патронами різного калібру до автомата Калашникова. На місце події інспектори Державтоінспекції викликали слідчу оперативну групу, яка предмети ці вилучила та передала для проведення відповідної експертизи в науку дослідний експертно-криміналістичний центр при УМВС України в Рівненській області. Щодо чоловіка відкрили кримінальне провадження за фактом незаконного поводження зі зброєю. Вінничанину загрожує тепер в'язниця терміном від 2 до 5 років.
У ДТП цього тижня потрапили інспектори дорожнього руху. Водій позашляховика протаранив патрульний автомобіль. Троє людей в лікарні ДТП трапилося в Дубенському районі. Експертиза згодом засвідчила, що водій аутлендера, що виїхав на зустрічну смугу, був нетверезий. Автодорога Доманово, Коваль, Чернівці, Тереблечини подалік селища міського типу Смига Дубенського району позашляховик виїздить на зустрічну смугу та в лобовому зіткненні зіштовхується з патрульним авто. Від удару на швидкості автомобіль ВАЗ злетів на узбіччя. Обоє правоохоронців, що були в салоні, отримали численні травми. Постраждав і водій Mitsubishi Outlander. Охоронці також з'ясували, що водій позашляховика, ймовірно, знаходиться у стані алкогольного сп'яніння. Цей факт згодом підтвердили і медики. В Дубенській центральній міській лікарні водій іномарки у присутності двох свідків продув прилад Драгер, який показав рівень алкоголю 1,2 проміли. Потерпілих учасників ДТП каретами швидких допомог відправили до районної лікарні. Відомості за фактом дорожньо-транспортної пригоди внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. В слідчій міліції відкрили кримінальне провадження. В Острозі на Гарячому затримали міліціонера на вимаганні хабара. Офіцер міліції разом із спільниками у цивільному одязі погрожував фізичним насиллям чоловікові та його сім'ї. Потерпілий звернувся до обласного управління МВС та заявив на правоохоронця. Затримання офіцера міліції та його спільники відбувалося вчора на території міста Острог. Правоохоронець приїхав отримати від жителя Рівненщини частину хабара, яку запросив напередодні. А це 3,5 тисячі доларів. Щоправда, тоді він ще не знав, що на місці призначеної зустрічі хабарника у погонах вже чекають прокурори та працівники внутрішньої безпеки МВС. Напередодні до нас звернувся один із мешканців нашого регіону з заявою про те, що співробітники міліції разом з групою невідомих, не встановлених осіб вимагають від нього грошові кошти в розмірі 3,5 тисяч доларів США. Спочатку він не дуже хотів, скажімо так, використовувати наші можливості, тому що побоювався з боку і співробітника міліції, і цих громадян, яких дій відносно себе і своєї сім'ї. Працівника Рівненського міського відділку міліції затримали, як і його одного спільника. Третьому учаснику злочину вдалося зникнути. За що правоохоронець вимагав у чоловіка гроші, керівництво внутрішньої безпеки МВС поки озвучити не може, посилаючись на таємницю слідства. Невідомо також, які зв'язки поєднували заявника та підозрюваного у вимаганні. В органах внутрішніх справ він працював з 2010 року, в займаній посаді з 2013 року. Великого досвіду, може, й немає. Молодий співробітник, я думаю, що, може, це і вплинуло, скажімо так, на ці його дії необдумані. Міліціонер працював помічником оперативного чергового у міському відділку міліції, повідомили в обласній прокуратурі. Слідчим відділом цього контролюючого органу розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом вимагання службовою особою з погрозою заподіяння тяжких тілесних ушкоджень. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Тим часом управління МВС звертається до громадян не боятися повідомляти про випадки перевищення службових обов'язків з боку правоохоронців, адже вважають, що це один із дієвих способів очистити систему внутрішніх справ від корупціонерів. 67-96-08 – це номер телефону Служби внутрішньої безпеки. Що ж, такими надзвичайними подіями запам'ятався нам цей тиждень. Дивіться нашу програму, аналізуйте та не повторюйте чужих помилок. Я вам бажаю усього найкращого і до зустрічі в ефірі.